Значить, убрали ми свинку. Поки нам вивели її, коротше, намудохали з неї, поки вона вийшла, це ціла проблема була. Звісили, раді інтереса. Я звікав, ну коротше, було не до зйомок. І настроєння не було, попотягала ця свиня нас, коротше. 200, скільки? 220. 220 кілограм без крові. Важим задок. Ну вона така не жопасінька була, а така більш передок у неї, лопатки іменно більше був, чим задки. І хочу, кстати, да, от вес такий 220. Зараз важимо кост, ну, раді інтереса. І дивіться, який почерьовок лежить. Які два шменделя. І спина так більш-менш. Не така, як ото була товсте, ну, між щось рядом возле того. І також зараз розкажу всі ціни. Розкажу повністю по цінам на сало, на м'ясо, яка в нас ситуація, все зараз розкажу, покажу. І ножі, кстати, теж будуть дорожати, теж розкажу. Поїхали по очереді. Важимо окост. Це я точно знаю вес. 220 кг у свинки. Поэтому зараз раді інтересно, що по окостам буду, щоб... Опа! О! 24 кілограма, 23 920, 24. Бачиш, а ті були менше, але окос був більше. От задня форма була виражена, а ця така більш длинна. Опа. Зараз, коротше, шмаляхаємо почерьовок. І ті, хто теж по почті жде сало, побачать, який йому забирати или вже забрав почерьовок. Поэтому людей багато по записам, не записуйтесь і не дзвоніть, що треба, тому що хоч би хватило цього. Яка в нас ситуація, я об'ясню. Щоб один раз об'яснити, і всі, я думаю, поймуть. Дивіться, у нас виходить, самого поголов'я осталось, хоч би, дай Бог, на октябрь хватило, на октябрь місяць. І все, і більше вирізати буде нікого, будемо чекати декабрь місяць. Тобто весь ноябрь будемо чекати. Тому ми вирішили для себе, так як ми вже знаємо, що ціни на живий вес 80, 85, 90. Це на живий вес. А ми ще сало продаємо обичне біле, зараз я його буду нарізати, по 80. Понятно, що це смішна ціна і людей дзвонить багато. Ну, людей вистачає, тому не дзвоніть, не заказуйте ті, хто став в очередь, ну, якби ми тим і відправляємо. Ми вирішили, що те, що в нас зараз є, повністю під усе до останнього виріжемо, продамо по цій ціні, як і продавали. А потім, як у нас буде простой, я думаю, простой буде весь, мабуть, ноябрь, і там, мабуть, часть декабря. І тоді вже приділимося по ціні, по ціновому діапазону, яка буде. Тому що я дивлюсь, що воно може бути живий вес і 100 гривень буде, а ми ж не будемо сало продавати по 80 гривень. Ну, тобто це смішно. І також мені дзвонять, теж возмущаєте, що ти, типу, робиш. Поэтому я вирішив, те, що в мене є в сараї, там ще небагато на місяць, вирізаю по цій ціні, продаю, всі, хто стоїть в очереді, будемо по очереді її відправляти. Ну, і нашим, понятно, вони не обсуждаються, продавати, то есть, всі наші і так це все знають. А потім, після перерива, уже подивимось по цінам, подивимось по живому весу, по всьому, і вже об'явимо нові ціни. Звісно, вони будуть ниже магазинних, але, тим не менше, ми самі не знаємо, як буде, тому що воно все дуже росте в ціні. Це раз. Також по ножам. Ножі теж, отаких, скоріше всього, вже жовтих не буде. Отаких. Їх осталось трохи, їх вже, скоріше всього, не буде. Можу ошибатися, але думаю, що їх більше не буде в продажі. Тобто у нас їх трохи осталося, і на цьому все. Зараз я ним буду різати. Такі є, і такі будуть. І мусати є, і будуть. Тож нас предупредили, що ціна процентів на 20, може плюс-мінус, буде підніматися. Поэтому следующие, які нам будуть приходити партії ножей, мусатів і так далі, буде дорожати. Ну, я думаю, це не секрет. У нас також, зараз ціни такі є, 580, мусат 400, це все Бразилія Трамантіно. Для дому 300,
Оцих уже немає. Цих взагалі немає вже в наліччі. Їх давно вже немає. І оцей, поэтому кому надо, заказуйте, не тяніть, бо буде ціна потім і будете казати, а я думав ціна така, як ви казали, 580, ну, а я вам буду відсилати це відео потім. Ділиться. І так, по ножам сказав, по всьому сказав, по цінам, по... ну я думаю, так само справедливо буде по цінам. Доріжемо те, що в нас є, потім перерив і оприділимося, і все. А що там, як там буде далі, неізвісно. Ми самі не знаємо, як буде далі. Так, починаємо з почерьовка, так? Да? Почерьовок здоровий такий, це просто. Так, ну ще теж, воно ж ще нічого не... О, дивіться, який оглецик. Ще воно не остило. Ми ще, я зараз понарізаю, а потім вже будемо вложити на остивання. Бо мені дядь Саня ферму там он доварює, а я зараз піду йому допомагати, будемо нову збирати. Ми так підгадали, щоб він був чим зайнятий, поки я теж зайнятий. Так, ну що, Віка, які широкі вуже? Вузькі. І багато хто ждав з цієї партії, ну, щоб цю неділю будемо різати, щоб товстеньке було. Воно буде товстеньке. І почерьовок товстенький, і спина теж товстенька. Починаємо. Починаємо ігратися ножичком, як мені пишуть. О. Що, так складати його? Чи рівно будемо ложити? Де? Кому одне м'ясо? Де? Вообще именно. Будешь ровно выкладывать. А? Ровно. Ну я ж тебе кажу, давай ровно буду ложить. Вот, а так. Да ты что, хозяин бар. Ровно. Вот, а так. О. Та хорошая толщина. Прилично. Почерьовка. Так, дальше начинаем. А то мне звонят. Стасян, ты знаешь, почем вообще сало? Ты знаешь, почем все? Да знаю я все. Вы думаете, я не знаю, почем живой вес. Я, наверное, быстрее, чем вы, узнаю до меня доходы, почем живой вес. Живий вес зараз уже туди-сюди, ну я так скажу, плюс-мінус 90 гривень вже. Живий вес. Пузо не сильно я упікав, тому що його сильно і не треба, так щоб чересчур, а спину і бока хорошо упік. Де яка? Отак. Зараз ще туди кусочок положу. Ну, живе ще все. Понятно, що неудобно. Ну, хорошо, що є такі у нас ножі, якими все удобно. О, отак. І ми його зараз на остивання положимо. Ось отакий один почерьовок. Хороша толщина, де 6, де 5, нормально, де 7 даже попадається сантиметрів. Ложу сюди. Цей кусочок вже потім Віка сама розбереться, що з ним робити. Ложу сюди. Що, другий, а потім спину, так? Давай другий, половинку, а потім спину. Ножи, хто у нас купляв в течені года ножи, ніхто ще не жалувався. Ні ножи, ні мусати, ні ножи для кухні. Кстати, хто для кухні бере, дуже довольний.
Также по нормальным ножам, я вам так скажу, то там мне бывало, что пишут, ну, кто там, просто глянь, кто там, пишут, что такие ножи можно купить там где за 150 гривень. Ну, купить за 150 гривень, я ж не спорю, я якби не настаиваю ни на чем. Купіть, попробуйте, а потом купіть у нас і попробуйте, що таке настоящий нож. О. Пішла перша. А давай я так буду від себе. Ми працюємо з офіційним представителем Трамантіно в Україні. Тому нам, ви думаєте, на таку здорову аудиторію мені щось предлагати, аби так от, аби считалося, ну це ж несерйозно. Хочеться, щоб людина взяла і була довольна, рада і щаслива. Поэтому, якби, людині хорошо, чи моєму підписчику, і мені хорошо. Поэтому не переживайте, кому надо, це вам не фуфло мітін китайський. Ну, хотя, кажут, китайский есть, что тоже более-менее нормальный. Ну, как? Хватает на півтушки. Не, хорошая такая толщина, отлично. Ось, толщина получается сантиметров 6. Да. Сантиметрів 6, де 7, ну, ну так, зараз я його розложу, і воно так застине, і все. Також по цінам на свіжину. Зараз, по чому ми продаємо, бо будуть спрашувати, по чому ціни. Зараз, на даний момент, так як ми ще до кінця, ну, якби, ще все не вирізали, що ми плануємо, такі ціни є. Обичне біле, зараз я покажу, спина, ну, бока, біле сало. 80 гривень, а по черевок 145. М'ясо, ну, воно, м'ясо у нас так само, як і було. Ошиєк 100. Скільки у нас ошиєк? 180. 180, то я просто думав 185. 180 м'якоть. 145. Вирізки, ну, відбивна. 165. Біток. Біток. Ошиєк. 185 ошиєк. Ми знаємо, що це не дорогі. Ми теж жди і буваємо і в магазинах, і бачимо все. Ну, просто вже вирішили так, що доб'ємо своє оце по голові, а потім вже будемо приділяти сценами з усім. Ну, от. Вот таке. Все на охлаждение. И теперь начинаем спина. Спина, спина. Вот так. О. Що? Отак? Я кажу, отак, ріж. Ну, так то я так і буду, а як? Ну, просто, я ще. Я ж так і планую. Так, ну, оце, оце біле сало ми називаємо. Отак? Та, яка різниця? Понятно, що їй вже якби вес 220 і сало трошки піднагнало. Це один і той же виводок. От що ми обирали, ото дуже товсте сало, це з одного виводка. Потім друге дуже тонке сало, і оце теж з того його виводка. І бачите, і сало разом усіх. Ось обичне біле. Ух ти, диво яке. Оце хтось запече. Спинка. Я знаю, кому повезло. То у нас там одна женщина, не буду казати ім'я, робить
домашні сосиски, ковбаски всякі, пельмені, ну всякі такі делікатеси м'ясні. І вона теж вже давненько жде, оце їй підійшла очередь, вона хотіла, щоб було товстеньке. Якраз воно товстеньке і вийшло, так, так? Да? Дивимо, навіть з прослойками спина. Да. Отак. Давай так. Чучук. Упікав я так хорошо спинку. О. Та туди воно. Сюди? Ні, отак. Ну, оце ми називаємо біле, оце в нас по 80. Хто в нас бере сало і м'ясо, ну наше постоянне, вони знають ціни. Вони не нагрібають 5, 10, 20. Ну, прийшло, взяло, скільки треба, там, кілограм, два і все. Ну, теж є любителі товстого. Ось отакого. Вообще, вона, глянь, яке. 4. Ну, 3 не скажеш, ось, якщо будь чітким, 4 пальці. Все бува не завжди. Не завжди, рідко бува. Я навіть і сьогодні вже її почав розбирати і думаю, та ні, мабуть, сильно товсто не буде. А потім спину знімати, думаю, красотища яка. Люди, оказується, люблять більше товстеньке, ніж тоненьке. Ну, це я маю в виду з підписчиків. Не наші, хто. А це може м'ясо зрізати? Бо скажуть, дав сало, та ще й з м'ясом. Та ще й за 80 гривень, да? Хай буде. Плотинка ламається. Вон, диви, а шкурка. Ось бачите, як повпікав? А шкурка де пообшкварювалася. Зараз я навіть попробую маленький кусочок ради інтересу. І со спини. Шикарно. Так. Все, спину убираю я вік. І також зважимо повністю все сало ради інтересу, скільки буде. Бо ми вже три підряд важили, скільки сала. І хочемо цей раз теж зважити, скільки сала буде. Я маю в виду сало в місті, і білого, і почерьовка. Ну, а ви там, кому віддельно треба, то дивіться, де. А ми ще окост один не розібрали. Надо розібрати. О, дивіться, кусок який сало валяється. Ну це ж умов непостижимо. Щоб не валявся, ми його зразу оприходимо. А, багато буде сала. Ну, ми приблизно прикинемо, скільки на задньому кості сала. Так, на глаз. Не будемо там сильно. Я тут на глаз прикинемо потім. Ой, що я творю чудеса. Та ні, мабуть, треба брати ящик, бо це не діло без ящика. Думаю, трошки отак. Ради інтересу узнаємо, скільки ж сала всього. Опять комусь попадеться з м'ясом, з усім. Чи ще? Та хват, я думаю. Якщо що. Так, отак. Оце так. О. Оце ось упечене хорошо
Оце упечена хорошо шкура, покажи, Вік. Ось. Я і соломкою два рази обдавав. І грудінку, так. Да. Грудінку нас попросили не так різати, як ми різали вдоль, а поперек на три. Поэтому сьогодні розріжемо на три. Ну, так сказали. О. Це до почерьока, да? Ну, хай поки сюди поки важить, да? Все одно будемо все гамотом важити. Так. Один ящик у нас виходить 1 кілограм 400 грам. Погнали. А може машинку зробити, щоб потім не считати, а плюс-плюс, машинка-машинка. Сейчас. О, счетная машинка есть, сейчас сразу будем добавлять. Так. 13, ну, короче, 13 килограмм минус ящик, кило 400. Ну, берем півтора, значит, 11 с половиной. Так, половина. Да. Сейчас я сразу 11.5. Вот так. Ой, 15.490. Ну, 15.500. Короче, 14, да, ровно. Убираем. Плюс 14, уже 25,5. Так, це тоже сюда кусочек кинем, щоб справедливо. Так, 13, ну, беремо півтора, 11,5. Плюс 11,5. Уже 37 кілограм. Так, зараз дід Саня доріже. Ні, він ще буде різати. 37 кілограм, ладно, далі. От він завжди знімає відео, йому треба в цей момент. За весь день, оце що знімає відео, треба різати обов'язково. Потім мені пишуть, він різав. Так, оцей тепер кусок. Нічого не чути було. 12. Ну, 11, 10,5. Плюс 10,5. Равно. 47,500. Но ми ще ж не зняли за коста. І, грубо говоря, скільки ви кості? Ну, кілограма 3-4 буде. 47,500 і тут 51-52 кілограма десь сала буде з отакої свині. 50 кілограм сала. Ну а почерьовка, якщо взяти точно, 24 кілограми. 2 по 12, 24. Да, десь так. Все, все показали, все розказали, да? Отак все вийшло, все вийшло. Отаке в нас вийшло сало. О. Всім спасибо за внимання. І всім пока, удачі.